Початок будівництва спортивного комплексу та льодової арени у Кам'янському на початку липня цього року став знаковою подією для всього міста. Вже за півроку фахівці подолали перший і надскладний етап будівництва – прибрати тонни сміття. Оскільки під час робіт з'ясувалося, практично вся ділянка служила котлованом для будівельного непотребу ще з часів зведення спорткомплексу «Прометей». Возникли проблеми, пришлось дополнительно подключати спеціалістів, которые определили, что необходимо было убрать порядка 1300 грузовых машин, вывезенного грунта и завезенного нової гліни, утрамбованого. Щоб вирити котлован під будівлю льодової арени, кажуть, у міськраді техніці довелося заглибитись на 6 метрів. Планувалося, що в експлуатацію увесь комплекс здадуть до нового року, аби облаштувати ковзанку. Однак через складнощі, що виникли, каток на зимові свята облаштують на центральній площі Кам'янського. Закладку фундаменту під арену розпочали з закладки капсули. Всередині – послання до майбутніх поколінь. Через скільки б років або століть вони знайшли це послання, ми хочемо, щоб ви знали, будівництво цього масштабного спортивного об'єкта – грандіозна подія і справді історичний момент для нас. В наступному році, Дню міста, повністю виконати перший етап будівництва, який включає в себе непосередньо льодову арену, а також два корпуси. Це адміністративні корпуси, які будуть включати роздівалки, душові, кімнату врача. А надвечір після закладки фундаменту спортивної арени у місті запалили вогні головної ялинки Кам'янського. За традицією її відкрили Святий Миколай та очільник міста Андрій Білоусов. Сьогодні прийшли ті дітки, яким було дозволено прийти, і отримали дарунки. Я бажаю, щоб в наступному році все це пройшло і панував мир, здоров'я. І хоча біля ялинки зібралося людей не так багато, як завжди, невелике свято містянам все ж влаштували. Настрій підіймали і казкові герої. Сьогодні в школі нас поздравляли, подарунки той дарили, співали пісні. Це дає нам виходний настрій до мене. Кам'янчани, які долучилися до святкувань, кажуть, невеличке свято, як маленьке диво у карантинних обмеженнях, що тривають майже вже рік. Це підтримує настрій якийсь особливий. Діти все одно вірять в чудеса різноманітні. Я гадаю, що це повинно бути. Вони ще потрібніші в такий час, тому що всі люди грустять. Хтось хворіє, комусь погано, комусь боляче, а такі свята завжди добре. Вже 25 грудня кам'янчан чекає ще один новорічний подарунок – відкриття міської ковзанки. Її зроблять біля центральної ялинки на площі Петра Калнишевського. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».